Да. Алгоритми обходу машин. Задачі ми зараз будемо розв'язувати. У вас є граф. Він певним чином представлений. Як ми побачимо, ці алгоритми заточені під те, що граф представлений списками зв'язаності. Списками сутності. Ось. І вам потрібно пройтись по всіх вершинах графу, яку можна швидше та ефективніше. Причому оцей обхід, він певним чином повинен пролягати по ребрах цього графу. Тобто ви не можете просто взяти множину вершин і отак, з першої до останньої її перелічити. Ви починаєте з певної вершини, яку називаємо початково, і ходячи по ребрам, обходите всі вершини, які в нас є. Ну, сформулюємо так. Нехай вже це в нас буде зв'язний граф. Якщо він не зв'язний, то наприкінці скажу, що це не буде. І нам треба, починаючи від певної вершини, ходячи лише ребрами цього графу, обійти всі вершини. Задача зрозуміла? Добре. Значить, ну я ввожу ще декілька визначень. Значить, зараз ми потихенечку перебігаємо від математики до програмування. Ну, алгоритм. Так, алгоритм для програмістів. Ну і позначення буду вводити таке саме. Я буду вважати, що в мене кожну вершину у графі має декілька ознак чи властивостей, які я буду позначати таким чином. Ну, як поля у структурах, так? Це ознака selected. Вона буде казати, чи я розглянув вже цю вершину, чи ні. Ознака previous. Там я буду містити вершину, із якої я війшов в цю V під час обходу. Ну, відповідно, коли я завершу обхід, в мене у кожній вершині буде якесь позначення, з якої вершини я в неї прийшов, окрім початкової, тому що початково ми нікуди не прийшли, вона, ми з неї початкували. Да? Так, ну і, власне, так, ще, мені знадобиться ще одне визначення. Я буду позначати через те множину вершин, які мені потрібно ще розглянути. В деяких книжках
щоб ілюстративно пояснити цей алгоритм, там вершини поділяються на білі, чорні та сіні. Білі, які ще взагалі не були розглянуті, чорні, які вже розглянуто і було обійдено, і сірі, які ще треба опрацювати. Ось, ось. Та це буде множина сірих вершин. Ось. Це не так розглянуто. Так. Ну, я не буду казати, в нас на вході зв'язний граф і початкова вершина. А, мені треба таке назвати. Добре. У нас є граф G, і є вершина S початкова, з якої ми починаємо обхід. На виході маємо послідовність вершин порядку обходу і із встановленими ось цими маркерами, з якої саме вершини ми до неї прийшли. Так, перше, що треба зробити, ініціалізація. Для всіх вершин встановлюємо, що ми їх не розглядали, і в них нема жодних попередників. Друге. Початкову вершину поміщаємо у множину для опрацювання. Поміщаємо, розташовуємо, вкладаємо, включаємо. Ми робимо кажемо, що ми її вже розглянули. Далі запускаємо цифру. Поки у вас множина цих неопрацьованих вершин не порожня, будемо виконувати. Обираємо сте певну вершину, яка там є, і вилучаємо. Тобто, якщо те не порожнє, то там є хоча б одна вершина. Оцю вершину беремо, вилучаємо з О і починаємо її опрацьовувати. Розглядаємо всіх сусідів вершини У, тобто її список суміжності. Пам'ятаєте, що таке список суміжності? Це всі вершини, які поєднані з заданою вершиною ребра. Що ми перевіряємо? Якщо ця вершина ще не розглянута, так, давайте ви зараз просто будете дивитися, що я кажу, на той випадок, якщо я щось на те намалюю. А потім перепишете начисто. Добре. Значить, якщо ми цю вершину ще не розглядали, то поміщаємо її у вершину, ну, у множину на опрацювання. Та прописати, щоб ми її взяли як нащадка вершини У. Зробити з усіма вершинами з цього списку суміжності. Ось. А потім... О, так, це буде 9 літер.
саме опрацювавши У, ми її повертаємо як поточну вершину під час опору. Шпаргалці в мене зовсім не так було написано, але... Так. Тру поставили. А. Звісно. Включаючи W ОТ, ви повинні вказати, що ви її вже розглянули, щоб не розглядати її двічі. Так, кількість рядків збігається. Так, мені здається, все коректно. Пишіть. Тобто ще раз, що ви робите? Ви початкову вершину розташовуєте УТ і запускаєте процес. На першому кроці ви вилучите єдину вершину з Т, а саме початкову. Всіх її сусідів запихаєте у Т на опрацювання. Ось. Вкажете всім сусідам, що С була їх попередня вершина. І повернете С. Це початкова вершина, ми з нею починаємо обхід. Потім йдете сюди, забираєте з Т першу вершину, яка там є. Включаєте всіх її сусідів, яких ще не включено у Т. Бо ось цей флаг буде казати, що вершина включена. І якщо у вас там велика кількість ребер, ну, скажімо, вершина перша, друга і третя. Зараз я все одно буду малювати приклади, тобто ми будемо по кроках ці алгоритми проходити. Тобто це пояснення на пальцях. Ось. Тобто якщо у вас вершина була поєднана ребрами із першої, з другої вершини, яку ми опрацьовуємо, то ми не будемо її двічі включати у те. Ми її будемо включати лише один раз. Ось. Ну і ось так послідовно. Врешті-решт у мене закінчаться вершини у списку сумісності, які не були опрацьовані. І після того ми будемо лише вилучати вершини із Т, поки Т настане порожньою множиною. Коли Т стало порожньою множиною, це означає, що ми розглянули всі вершини, які в нас є. Так ось, чому в мене тут написано алгоритми, а на гоже я алгоритм? Вже я не чую. Ні, ну цього достатньо. Він працює як годинник. Помістив, обробив, обробив. Але в мене тут є дві операції, які я не ввів насправді. Ну, ми їх розуміємо інтуїтивно з точки зору математики. У вас є множина, і ви можете тут і туди елементи додавати, а можете елементи звідти вилучати. Але, я, здається, це казав раніше, множина — це дуже зручний об'єкт для комп'ютерної реалізації. Ну, у більшості мов програмування навіть нема такого об'єкту, як множина, з яким можна працювати. Ось. Так ось, цей алгоритм перетворюється у декілька різних алгоритмів, в залежності від того, як реалізувати множину Т і операцію роботи з ним. Зокрема, нас цікавить два найпопулярніші. Значить, множину Т можна подавати у вигляді степ. Значить, степ виглядає як ось така коробка. Тут є якісь елементи. Якщо ви поміщаєте елемент у степ, то він стає ось тут, на самому верху. І коли вам потрібно вилучити елемент, то він береться теж з самого верху. Ось. Англійською мовою цей принцип формулюється як... Last in, first out. Тобто останній зайшов, перший вийшов. Ось. Ну і відповідна абревіатура. А алгоритм обходу, який використовує стеки, зветься пошуком у глибину. Відповідно з близько назва. Можете сказати, що написано? Так. Скорочено? Аут. Що? Скорочено? Тут ліфо, так. Ну, абревіатор. Так.
англійська, ой, в мене дуже погана англійська, але depth first search, так, DFS. Я сам буду використовувати абревіатуру DFS, щоб казати, що це пошук в глибину. Чому це пошук в глибину, зараз побачите. Інший варіант. Це так звана структура черги. Англійською пишеться страшне слово, яке читається Q. Тут структура виглядає так. Ну, ви прийшли, зайняли чергу. І терпляче чекаєте, поки всі ваші попередники цю чергу не пройдуть. Тобто, якщо ви прийшли самі перші, то вас самого першого і приймуть. Відповідно, цей принцип це буде. Перший прийшов, перший пішов. Відповідна абревіатура. FIFO. І тут алгоритм обходу, який використовує черги, зветься пошуком широкий. Відповідно, англійська назва. Breadth First Search або ж BFS. Тобто алгоритм обходу, він насправді один і той самий. Але використовуючи різні проміжні структури, ви одержите різну поведінку. Настільки різну, що вона фактично зветься двома різними алгоритмами. І потім виявилося, що дуже багато задач на графах фактично будуть зводитись або до пошуку в глибину, або до пошуку в ширину. В залежності від того, що саме ми розглядаємо. А от тут я зробив погано. Добре. Зараз спробую так намалювати, щоб було видно. Видно? Нехай це в нас буде початкова вершина. Нехай це буде вершина V1, V2, V3, V4, V5, V6, V7. Ребра. І зараз покажемо, як буде працювати алгоритм пошуку в глибину і пошуку в ширину на цьому графі. Так, ну поїхали. Перше це в нас буде. Пошук в глибину. Тобто ситуація, коли Т це в нас степ. Значить, на початку маємо вершину S і розміщуємо її у степу. Я з вашого дозволу не буду писати, що T це множина, чи впорядкована множина, чи ще як. Я буду писати просто як послідовність. Початок послідовності спочатку, кінець послідовності у кінці. Коли в мене структура є стеком, то нові елементи додаються на початок і забираються спочатку. Коли елемент є чергою, то елементи додаються наприкінці, а забираються спочатку. Ну, саме, як там на малюнках нарисовано. Так, на першому кроці ми обираємо єдину, ну, фактично першу вершину зі стеку.
Ми беремо всіх її сусідів і кажемо, що S була їх попередником. Це буде такими жирними рисками. Так? Треба домовитися, як додавати вершину ось так. Ну, тобто, яким чином сформовані списки суміжності. Ну, давайте за номерами, щоб була якась визначеність. Тобто, стек буде виглядати ось так. Ням? Тобто, взяли S, взяли всіх її сусідів, це буде 2, 3, 3, просто шували їх у стеку. Потім берете перший елемент зі стеку, це буде вершина V1. Починаєте опрацьовувати її. Значить, у вершини V1 три сусіди. S, V2 та V4. Але S та V2 вже опрацьовані. Там флаксалок та стоїть true. Тому ми не беремо її. Ми беремо лише вершину V4, яка ще не опрацьована, і розташовуємо її на початку стеку. І стек буде виглядати ось так. Ще раз важливо. V4 – це сусід V1, який ще не опрацьований, і ми його розташовуємо на початку стеку. На наступному кроці ми беремо перший елемент зі стеку, а це вершина V4. Ставимо, що попередником… А, так, я включив вершину V4, повинен був намалювати, щоб в неї попередник V1. Все. Тепер беремо вершину V4. В неї 4 сусіди. Але лише два з них ще не опрацьовані. Тому я беру вершину V6 та вершину V7. Додаю їх до стеку. Кажу, що це нащадки вершини V4. Ось. Переходжу на наступний крок. Наступний крок знову. Беремо першу вершину, це V6. У V6 три сусіди, але лише V5 ще не оброблена. Тому я додаю її до стеку. А дивіться, ви могли не V6 поставити теж на V7? Мог. А різниця якась була? Що? Різниця якась була. Був би інший порядок обходу. Але до висновку ми однаково дійшли, так? Ні, ну ми би... Все одно пройшли всі вершини, але просто вони були в іншому порядку. Час. Ну, ми домовились, як ми будемо малювати вершину множину Т, але ми не домовлялися, як ми формуємо списки суміжності, наприклад. Так, список суміжності – це теж множина. Ну, ось тут приклад, коли список суміжності містить вершини у порядку зростання номерів. Ну, це зручно. Тому я і ось так вершину записую у порядку зростання номерів. Так, а V5 додали, нащадка намалювали. Потім беремо вершину V5. У вершини V5 чотири сусіди, але вони всі опрацьовані. Тому ми в стек нічого не додаємо. Стек залишається таким. Потім беремо вершину V7. В неї знов-таки немає неопрацьованих сусідів. Тому просто виписуємо V7. Стек залишається таким. Беремо вершину V2. В неї 5 сусідів, всі вони опрацьовані. Тому нічого не додаємо. Стеку залишається вершина V3. І нарешті вершина V3. В неї знов всі сусіди опрацьовані. Тому ми просто повертаємо V3, стек стає порожнім, ми завершуємо роботу. Тобто ось це порядок обходу вершин. Ми починаємо з початкової і йдемо. Але це не буде лінійним порядком, якщо ми йдемо лише по ребрам. Якщо ось це виписати, то з S ми пішли у V1, з V1 пішли у V4, з V4 пішли у V6, з V6 пішли у V5, з V5 ми нікуди вже не йдемо, з V6 ми нікуди вже не йдемо. Так, ми повертаємось до вершини V7, яка є нащадком
В4. Потім нема, нема, нема. Ми зберігаємо ось таку структуру в порядку. Як ми дізнаємось хвилин через 15, ця структура зветься дерево. Можна? Так. Yeah. Чому весь інт вважає тема і вважає на дискусію? У весь інт. Ні, ще дерево 2, 3, вони ще тут були додати. І вони нікуди не зникають, поки їх не опрацюєш. Тобто у весім нема сусідніх вершин, які ще не опрацьовані на цей момент. Тоді ми записуємо тільки фаз. Ну, ми весім вилучаємо, а те, що залишилось, теж залишилось. Тобто у нас такий крок. Ми беремо першу вершину зі стеку, вилучаємо її, опрацьовуємо і додаємо нові вершини, вони додаються до початку. Тобто вилучили V4, додали V6, V7 на початку. А якщо вилучили, а нічого додавати не треба, ну то вилучили і вилучили. Питай мене. Ну, от якщо, наприклад, ми S це сусідні V1, V2, V3, так? А V1 V4, V2 і V3, але навіть тільки V3, якщо V3 ми вже працювали? Ні. Ну, ще раз. Як воно працює? Ось цей елемент вилучається. Ну. Так? Потім берете всіх сусідів у V1. У V1 це буде сусіди S, V2 та V4. Але S опрацьована, V2 опрацьована, залишається лише V4. І V4 додається у стек. Але додається воно на початок. А те, що було у стеку, воно ну, терпляче чекає, поки його опрацюють. Ось вершини V2 і V3 ну, чекають до самого кінця. Тому що все. На кожному кроці щось ще додається. Ось. Ня? Все зрозуміло? Добре. Тоді розглядаємо. Пошуку ширину. Вплив на степ – це черво. Я перемалюю це. Дивимося, що ми маємо. На початку беремо вершину S і розташовуємо її у черево. На першому кроці вилучаємо S. Дивимося на її сусідів. Це вершини V1, V2 і V3. Розташовуємо їх у чергу. Кажемо, що вони є нащадками S. Так. На другому кроці беремо вершину V1, першу вершину у черзі. У вершини V1 так само три нащадки, о, три сусіди, вибачте. S, V2 і V4, але S і V2 вже опрацьовані. Тому потрібно взяти V4 і додати її до кінця черги. Тобто черга буде виглядати V2, V3, V4. Тобто у стеку ми елемент V4 додали на початок, тому що це стек. У черзі ми додаємо його в кінець. Кажемо, що це є нащадок V1. І добре. Потім беремо вершину V2, першу вершину у черзі. У вершини V2 5 сусідів, але 4 з них опрацьовані, лише вершина V5 ще не опрацьована.
Тому це буде V3, V4, те, що залишилось, і нова вершина V5. Добре. Знову беремо першу вершину з черги. Це вершина, так, V5. Додав V5. Вершина V3, але всі її сусіди вже опрацьовані. Тому вершина V3 виписується, черга просто скорочується. Нічого нового до неї не додається. Потім беремо першу вершину з черги, це вершина V4. Так, V4 дві вершини сусідні, які не є опрацьованими. Тому в мене V5 частини черзі і додається V6 та V7. Кажемо, що то є нащадки V4. Потім беремо V5. У V5 нема неопрацьованих сусідів, тому буде V6, V7. Потім беремо V6, у V6 нема неопрацьованих сусідів. Маємо просто V7. Потім беремо V7, у V7 нема неопрацьованих сусідів. Алгоритм завершує свою роботу. Ну, бачите, що тут порядок обходу співпадає з нумерацією вершин, тому що я на підсвідомому рівні нумерував вершини, обходячи граф в ширину. Ну, це дійсно так. Ви зараз побачите, чому так. Знов-таки, це порядок обходу вершин. Знов-таки, це нелінійна шкала, тобто ми іноді повертаємось назад. І якщо вималювати це дерево обходом, то воно буде виглядати так. Тут буде V1, тут буде V2, тут буде V3. Потім з V1 ще буде V4, V6. V7 і з V2 ще V5. Ось. Ось. Ну і тут можна побачити різницю між пошуком глибину і пошуком ширину. Пошук глибину починає з вершини S і біжить. От наскільки далеко він може забігти, він туди біжить. Ну тут він нас упав у вершину V5. Звідкиля він вже нікуди не може бігти. Ну тоді він повертається в зворотньому напрямку і шукає, де можна повернути і знов побігти. Тобто пошук глибину з самого початку біжить наскільки далеко, наскільки він може бігти. І все, що на його шляху зустрічається, все то собі маркує, що він його опрацював. Пошук ширину, він педантично починає з усіх сусідів S, потім з усіх сусідів сусідів, потім з усіх сусідів сусідів сусідів. І послідовно, і ніхто не сховається. Ось. Тобто пошук глибину, він намагається охопити одразу все, скільки зможе. Пошук ширину, він охопить, він знає, що він охопить все, тому він це робить педантично. Так. Це саме тим, так само ближче цей графік на ситуації, є 4 станції. Дерево. Так, це теж дерево. Коли буде на дерево? У пошуках ніколи. Ну, зараз ведемо поняття дерева. Дерево – це ациклічний граф. Тобто граф, який не містить циклі. Якщо ви під час пошуку, ну, скажімо, з V2 повернулись до V3, да, а потім знову опрацювали V3, то ви одну і ту саму вершину опрацювали двічі. А ми саме цього намагаємось уникнути. Ми хочемо, щоб кожну вершину опрацьовувати лише один раз. Тому у вас алгоритми обходу, вони будують ось такі ациклічні структури, щоб впевнитися, що ви ніколи не будете повертатись у вершину, яку вже опрацювали. Окей? Я? Чи я? А який з них я подивився? Дуже гарне питання. Так ось, якщо задаватись лише задачею обходу вершин, то пошук глибину в середньому вдвічі ефективніше. Тобто, ну, зафіксуйте це.
то якщо ми обмежуємо себе лише тою задачею, яку сформулював на початку, то вигідніше використовувати DFS. Бо він одразу побіг усе захопив, що мог, а потім вже там якісь оці хвости підбирає. Перевірка це, ну, зокрема, розглядання списків суміжності та перевіряння, чи є там машина опрацьована, чи ні. BFS, за рахунок своєї педантичності, він візьме ось ці машини, перевірить у кожній всіх її сусідів. Ось, тих сусідів буде певна кількість перетинатись між собою. Да, потім на наступному ярусі ще раз буде перевіряти всіх сусідів, вони також будуть перетинатись між собою. Ось, ну, знов-таки, в середньому це означає на всімножині графік. Можна сконструювати виклади графів, де BFS буде ефективніше. Але це будуть певні підкласи, які можуть виникати, можуть не виникати. Але тоді питання, чому ми маємо знов-таки два алгоритми, які ще мають власні назви? Ну, тому що вони використовуються і в інших задачах. Не тільки для обходу вершин. Які задачі можна розв'язувати? Ну, перше, можна перевіряти досяжність між вершинами. Але тут ви повинні сказати мені, та що ж, ми ж минули лекції, будували алгоритм перевірки досяжності. Так от, алгоритм Оршева, він перевіряє одразу досяжність всіх вершин з усіх вершин. Якщо у вас дуже великий граф, то там ті матриці будуть теж великі, і ви будете обчислювати. Якщо вам потрібно лише перевірити, що з однієї вершини можна дійти до іншої, тільки це, а всі інші вершини вас наразі не хвилюють, то вам не вигідно використовувати алгоритм Оршева, бо він надає вам значно більше інформації і, відповідно, витрачає значно більше ресурсів. Тому просто беремо першу вершину, запускаємо пошук в глибину, і якщо десь там повернулась друга вершина, то вона є досяжна. А якщо не повернулася, то не є досяжна. Тому що пошуки знаходять всі досяжні з початкової вершини. Так? Можна модифікувати алгоритм обходу, щоб вони ефективно окреслювали всі компоненти зв'язаності графу. Там вся модифікація. Треба замінити флаг опрацювання на номер компонента зв'язки. Ось, вибирайте будь-яку вершину довільно, запускаєте пошук в глибину. І із значенням компонент нам дорівнює 1. Воно побігало, знайшло всі досяжні вершини, поставило там одинички, і це буде перша компонента зв'язності. Потім ви перевіряєте, чи всі вершини були побігні, чи там ще залишились неопрацьовані вершини. Якщо залишились, берете наступну вершину, ставите компонент нам дорівнює 2 і запускаєте пошук в глибину. Воно побігало, окреслило всі нові досяжні вершини. І це буде друга компонента зв'язаності. Якщо знову залишились вершини, які ще не опрацьовані, і так послідовно, ви можете окреслити всі компоненти зв'язності вашого графу. Шляхом, ну, фактично, декількоразового запуску пошуку в глибину, тому що це ефективніше. Так? Ну, тут, здається, все зрозуміло.
суто практична задача, треба знайти, чи нема у вас циклу. Ну, скажімо, ви є букмекером, так? Ви робите певні пропозиції для ваших користувачів. І там потрібно ці пропозиції робити так, щоб не було так званих вилок. Тобто, коли людина робить там 4 різні ставки, і як би не, вони не зіграли, він буде у виграші. Ну, тому що букмекер тоді буде в програші. Ну, там ставки дуже різні, щоб заохотити людей. Ось. Ну, відповідно, якщо ви букмекер, то вам треба зробити так, щоб такої ситуації не виникало. А така ситуація ефективно описується циклом. Ну, коли ви берете дві ставки і ставите стрілку, якщо одна вигідніша за іншу, то циклічна структура – це коли кожна наступна вигідніша за попередню. І наявність такого циклу вказує, що ви зараз втратите гроші. А якщо ви не букмекер, то вам вигідно шукати такі цикли, щоб отримати гроші з букмекера. Ось. Ну, там насправді в цих букмекерських техніках там багато дуже суворої математики і багато дуже суворих технічних рішень. Тому що, скажімо, ну, там іноді йде перелік на мікросекунди. Тому вони намагаються свої дата-центри ставити поближче до тих центрів, які результати матчів оголошують. Ось, бо там кожен метр кабелю він може вирішити, чи одержати ви гроші чи ні. Ось. Так, ну, знов таки, пошук циклів, запускаємо DFS, і якщо у нас десь з'явилась на опрацюванні вершина, яка вже була опрацьована, то ви знайшли цикл. За певною модифікацією DFS можна просто виписувати ось такі цикли, які ми будемо знаходити. Ефективне перелічення всіх циклів, ну, трошки складніша задача. Вона так просто не модифікується з алгоритмом. Наступна задача. Пошук мінімальних відстаней. А, що відстані? Які чи відстані? А? Які чи відстані? А якщо ти знайдеш мінімальний шлях, то ти і мінімальні відстані знайдеш. Бо це буде довжина мінімального шляху. 20 на 1. Що? Нічого. Зафіксуйте, що це задача, яка алгоритм пошуку в ширину розв'язується ефективно, а в довжину ні. Ну, так, працює алгоритм пошуку в ширину. Дивіться, в першу чергу він опрацьовує вершини, які знаходяться від S на відстані 1. Потім він опрацьовує вершини, які знаходяться на S від відстані 2. Від S на відстані 2. Потім, який від S на відстані 3. Більш того, за певною модифікацією алгоритму, подумайте якою, можна просто для кожної вершини в точності вказувати відстань від початкової. Ось. І вибудовувати ось цей шлях, який буде мінімальним, якщо ви використовуєте пошук ширини. Так само замінити selected на... Ні, selected ми не чіпаємо. Ну добре, рядом хотів. Поряд із параметром prev треба ще писати параметр dist, да, відстань. І коли ви додаєте, ось тут ви додали вершину v4, її нащадок v1, ну, то берете відстань v1 і додаєте одиничку. І це буде відстань до v4. Ну і так пошук ширину дозволяє структурувати з оцими ярусами по відстані від початкової вершини. І це дуже зручно, коли мені дійсно потрібно від початкової вершини дійти за мінімальну кількість кроків. Ось. Да? Ну, потім ставимо. Ну, це такі найочевидніші застосування алгоритмів пошуку. Їх буде ще багато. Там, де шлях від S до S. Так.
тут на 6 літер S, у нас така сама різка, як літер S додає 7, але через розміщення на 3. Ну, може бути. БФС у нас знаходить всі можливі мінімальні шляхи. Він знаходить лише один. Так? А можна ли так розміщити? Всі інші? О! Так, є. Але це, мабуть, через лекцію, коли ми будемо алгоритм Флойда Орфіла проходити. Ну, дозволяє обчислити загальну кількість цих маршрутів. Але там за певною модифікацією, коли ну, треба ще до кожної вершини таку множину потужну таскати, то можна вибудовувати і всі можливі шляхи. Ну, це можливо, це алгоритмічно трошки ремісткувато, але це можливо. Я навіть не пам'ятаю, що це. Та ні, мабуть, є дві задачі. Так. Чи ще у вас є питання з алгоритмів обходу? Може. Добре. Так, 4 хвилини. А, ще 15 хвилин перерва. На спадах. Так, моя. Як мали? Колоквіум. Колоквіум тобі на парах? Нагнай зірвати пару школьникам. Ну, я спробую. Ну, мене все ще залишилося. Так. Чим довше ви мене будете запитувати, тим довше ви будете. Отже, дерево. Це окрема тема. Це зараз і ще, мабуть, не спілкується. Дерево. Англійською. Ми звемо зв'язний ациклічний граф. Тобто це граф, який є зв'язний, який не має внутрішніх циклів. Якщо граф є ациклічним, але не зв'язним, то він розпадається на компоненти зв'язності, кожна з яких є дерево. Ну, тобто буде сукупчення дерев, яке буде називатись ліс. Відповідно, ліс у нас розпадається на дозвінте об'єднання дерев. Да? От. Ну і зараз ми будемо формулювати певні властивості дерев. Вони дуже прості. Коли ви знаєте всі попередні властивості. Ось. І прийдемо наприкінці до чогось ну, не досить сподіваного. Так, що мені потрібно? О. Лист. Або інша його назва. Ні, корінь, це зовсім інше. Значить, ну, російською висяща вершина звучить нормально, а українською взагалі не звучить, тому я використовую термін лист. Англійською несподівано лів. Ось. Це вершина степеня 1. Тобто на графі вона виглядає
Так вершина, з якої виходить тут мера бру і все. Лема один. В кожному дереві завжди існує лист. Ну чому це так? Ну беремо довільну вершину дерева. Якщо це лист, ну то й добре. Якщо ні, ну беремо якогось сусіда цього дерева і йдемо туди. Якщо це лист, ну то й добре. Якщо ні, ну беремо ще якогось сусіда і йдемо туди. І так будемо йти по нашому дереву. Ви не одержите на цьому шляху жодної повторюваної вершини. Чому? Тому що якщо ви одержите одну і ту саму вершину двічі, то в вашому дереві є цикл, а в дереві немає циклів. Тому на кожному кроці ви повинні одержувати все нові і нові вершини. Але вершин у вас всього n. Через максимум n-1 крок у вас закінчається вершина. Ви не зможете нікуди піти. Тобто ви у вершину прийшли, а піти з нею не можете. Ну це є висяча вершина, вона поєднана лише одне жабро. Засів грав. Да. Зрозуміло доведення? Ну це дуже добре. Ну тоді ви з легкістю доведете, що в кожному дереві завжди існує дві висячі вершини. Два листа. А наша єдина тема те, що ми зараз скорочили, що кожен дерев є балці. Ні, тут є глибокий педагогічний сенс. Тому що якщо ми не доведемо лемму 1, то ми не зможемо довести лемму 2. Що в довільному дереві існує щонайменше два листа. Ми ланцюг не вважаємо деревом. Чому ланцюг це дерево? Ну він зв'язаний, він ациклічний, ациклічний. Це таке просте дерево, його звичі гусі. Так, дві крайні вершини, це буде два листа. Ну гусінь це дерево, яке має ось такий вид. Тобто є така ось хребет та якісь лапки ще. Ось. Є ще граф, який зветься лобстер англійська, так? Тобто це якщо він має ось такі клешні. Ну там математики розважалися як могли. Так, оцю лемму доводити самі. Лема 3. Якщо ви візьмете дерево і вилучите з нього лист, то те, що ви одержите, також буде дерево. Чому це так? Лист поєднаний з деревом одним ребром. Коли ви вилучаєте лист, ви вилучаєте ось це ребро. Чи можете ви порушити зв'язність? Ні. Ні, тому що не існує жодного маршруту, який би проходив через лист, і з'єднував дві інші вершини. Тобто вилучення листа зв'язність не порушує. Ну і звісно, ви не можете створити цикл, якщо будете вилучати ребро. А якщо там буде дві вершини? Ну, то залишиться одна вершина, яка гордо зветься тривіальним деревом. Це зернятко, яке висаджено в землю, щоб з нього потім виросло дерево. Ось. Ну, тобто, граф К1, одна вершина виграє. Це дерево. Так, все визначено. Зрозуміло доведення? Так. Добре.
Якщо G – це дерево, то його кількість ребер дорівнює кількість вершин мінус 1. Хто розуміє, чому так? Добре. Для тих? Ну, тут є велика спокуса сказати, що ті, хто розуміють, нехай пояснять тим, хто не розуміє. Але... Ну, якщо це G – це дерево, то в ньому існує лист. Якщо вилучити лист, то одержимо дерево, але кількість вершин буде на одиничку менша. Тобто ви вилучили вершину з ребром одним і одержали дерево на n-1 вершині. Ну, якщо це дерево, то в ньому існує лист. І коли його вилучити разом із ребром, то одержимо знову дерево на n-2 вершини. І так ми можемо вилучати листи, ну, щипувати наше дерево, як мій кіт фіалки жене. Доки не одержимо останню вершину, оце ізольовану вершину тривіального дерева. Її вже вилучати не можна. Тобто у вас з n вершин можна послідовно з дерева видалити всі, окрім останньої. І кожне видалення несе з собою видалення одного ребра. Наприкінці одержимо одну вершину і дві ребра. Тому загальна кількість ребер n мінус 1. Ня? Ура! Теорема про еквівалент і визначення теорем. Значить, що таке еквівалент і визначення, пам'ятаєте? Так. У вас є два можливих визначення. Вони еквівалентні, якщо ви берете одне за означення і доводите з нього інше. У вас в матані повинні такі конструкції вже бути. А ми повторимо. Зараз я сформулюю 5 визначень дерева. Теорема стверджує, що вони еквівалентні. Тобто можна взяти довільне з них за означення і довести всі 4 з цього. Друге. Гра вже є зв'язана, і кількість ребер дорівнює кількості вершин мінус 1. І кількість ребер дорівнює кількості вершин мінус 1. Четверте. Це вже трошки інше. Для довільних двох вершин графу існує єдиний простий ланцюг, який їх поєднує. Чому це так, якщо у вас вже є дерево за нашим визначенням? Бо якщо існує не єдиний простий ланцюг, то він в якомусь місці розходиться, а потім в якомусь місці сходиться. І ось це місце – це буде циклом, а в дереві циклів нема. Так ось, можна стверджувати лише ось це, і звідси вивести, що це буде зв'язане циклічне. А там тут стрілка з трьома крапками, ми так маршрути позначали.
і п'ята. Що тут у мене п'ята? Тобто G є ациклічним графом. Але якщо додати до G ще хоча б одне ребро, то в ньому з'являється цикл. Тобто ось це дерево, ну це таке дерево, так? Але як поєднаю ці вершини, наприклад, ось так, у вас в мене з'являється цикл. Тобто не існує такого способу ще розширити це дерево, щоб воно і зв'язане було, і цикл при цьому не з'явився. Так ось, цю теорему доведіть самостійно. Якщо не зможете довести самостійно, то в методичці є з доведенням, у Хаггарті є з доведенням, Новіше є з проведенням, беріть будь-яку там. Дякую за увагу. Дякую вам. Все, все, будь ласка.